Фотовиставка «Громади Чернігівщини у фокусі» відкрилася у вівторок у Центрі розвитку місцевого самоврядування. Що змінилося в ОТГ за останні роки? Чого досягли громади області? Які проекти реалізували? Про все це можна дізнатися саме тут. Сьогодні дуже багато чого в громадах змінюється. Того, чого не робилося впродовж там останніх десятиліть. Ремонтуються дороги, відновлюються заклади соціальної сфери, дитячі садочки, школи, реконструюються, утеплюються. Сьогодні створюються, народжуються певні розвиткові проекти, якісь нові ідеї реалізуються. І сьогодні громади дивляться один на одного і намагаються зробити краще, навіть ніж у сусіда. І це добре. Після того, як центр оголосив про намір створити цю виставку, з різних громад області посипалися десятки фотографій. Всього надійшло 254 світлини, зняті і професійними фотографами, і аматорами. Ось День Іванівки, як Іванівська громада проводила. Звісно, що там великий репортаж, все. От, розумієте, коли ось ти присутній на якомусь заході, то стараєшся передати оце настрій. Іменно настрій людей, які приїхали. Звісно, що на цьому заході прийняли участь не тільки Іванівська громада, а приїхали, як то кажуть, друзі з других громад. Все. І ось кожна громада, значить, показувала, демонструвала свої досягнення. Ось, ну, як то кажуть, в різних напрямках. А ось фотограф повинен розуміти, сфотографувати і зафіксувати ось той момент радості від того, що вони є, що ми є. Кожна з громад мала чим похвалитися. На цих фотографіях можна побачити і нові об'єкти інфраструктури, які постали після реформи децентралізації, і кадри з місцевих свят та інші родзинки, які роблять кожен населений пункт унікальним. Спортивний майданчик з поліуретановим покриттям. Ну, це дуже приємно. Спорт – це наше майбутнє, і діти – це наше майбутнє. І сюди діти приходять і грають і футбол, і баскетбол, і просто приходять і проводять время на цьому спортивному майданчику. Виставка перебуватиме у Центрі розвитку місцевого самоврядування постійно і приблизно раз на місяць поповнюватиметься новими світлинами. Тому чернігівці, що хочуть наочно побачити результати реформи децентралізації, можуть безперешкодно завітати сюди.